годинника 8. Ми продовжуємо інформаційний ранок на Інтері і далі розкажемо про головне. Мене звати Ольга Сас. Двох українських військових поранено на сході країни минулої доби. Попри домовленості нормандської четвірки про припинення вогню, окупанти й надалі обстрілюють позиції українських військовиків. За добу 10 вогневих атак. На півдні Донеччини поблизу Павлополя найманці били з мінометів. У районі Кримського та Зайцевого – з гранатометів. На інших ділянках бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї. Нові докази наявності російського озброєння на Донбасі надала міжнародна група «Інформнапалм». Розслідувачі оприлюднили фото з новітніми РЕБ – це засоби радіоелектронної боротьби. Про їхню наявність на окупованій території написала ОБСЄ у своєму звіті за 7 грудня. Однак розслідувачі надали і фотодокази. Йдеться про установки «Житель» та «Свєт-КУ». На фото вони накриті маскувальною сіткою. Про подібну російську техніку раніше неодноразово повідомляли і в ОБСЄ, і у штабі операції Об'єднаних сил. Кількість жертв пожежі в Одеському коледжі зросла до 13 людей. Близько 7-ї вечора рятувальники знайшли тіло ще одного загиблого. Під завалами можуть перебувати ще троє людей. Їх вважають зниклими безвісти. Напередодні, нагадаю, Одеський суд обрав запобіжний захід директорці Одеського коледжу. Жінка буде під цілодобовим домашнім арештом. Прокуратура підозрює жінку у службовій недбалості. Довірену особу так званого злодія у законі затримали на Луганщині. Правоохоронці отримали оперативну інформацію про те, що в регіон прибула людина Гулі Бакинського. Він планував встановити контроль за діяльністю злочинних груп. Його посіпака, громадянин Азербайджану, планував зустрітися із кримінальними ватажками. Затримали чоловіка у приватному будинку у Лисичанську. Під час обшуку вилучили зброю та набої. Під час проведення його затримання та в подальшому проведення санкціонованих обшуків за місцем його перебування правоохоронці вилучили зброю та набої до неї, а також речовину, яка зовні схожа на наркотичні речовини. На Вінниччині подружжя силоміць утримувало людей, змушуючи їх працювати на своїй пилорамі. Замість обіцяної зарплати в 5 тисяч гривень – лише скромні харчі. Аби від таких умов робітники не повтікали, територію підприємства контролював наглядач. Ще двоє осіб вербували нових найманців. Усю цю злочинну групу викрили правоохоронці. На момент затримання на території пилорами перебувало 7 робітників. Більшість із них не мала документів. Зловмисникам загрожує до 12 років в'язниці. Уже третю добу Запорізький аеропорт не приймає літаки. Усе через сильний туман. Напередодні скасували близько 20 рейсів, серед них чартер із сербськими гандболістами на борту. Спортсмени мали прилетіти на гру з місцевим клубом, та через примхи погоди матч перенесуть. Зараз видимість на злітно-посадковій смузі не перевищує 300 метрів, і екіпажі повітряних суден не ризикують сідати в Запоріжжі. Втім, за інформацією ДСНС, сильний туман і погіршення погодних умов тут очікують і сьогодні, тож співробітники аеропорту радять пасажирам запастися терпінням. Близько 2-3 автомобілів викрадають у столиці щодоби. Не менш гостра проблема і в інших містах. Які марки автівок найбільше полюбляють крадії? Які шанси в постраждалих повернути своє майно? Розкаже Жанна Дучак. Ось один із викрадачів. Тут моя машина стоїть. Спершу він підійшов і певний час довше щось стояв і біля водійської дверки. На цьому відео Юліана Антонюк востаннє бачила свою машину. Її викрили вночі з двору. Троє невідомих намагалися відкрити двері, а коли їм це не вдалося, через заднє скло пробралися всередину. В загальному їм це зайняло 20 хвилин, це досить довго. Завели вони дуже швидку машину. Тобто це їм треба було до хвилини часу насправді. Тойоту 2016 року випуску повній комплектації жінка придбала 1,5 роки тому. Івано-Франківську таких не більше 3. Машини цієї марки викрадають найчастіше, кажуть поліцейські. Тому що автомобілі японського виробництва не обладнані досить серйозними системами захисту. Переважно відкривають замок, а далі вже діє техніки. Тобто проникає в салон автомобіля. Є пристрої, які підшивають ключ, він невеликий, він як мобільний телефон, має USB-роз'єм.
крадії вже давно навчилися обходити будь-який захист. Додаткова охорона збільшує ймовірність убезпечити залізного коня. Основне полягає в тому, щоб зменшити час для крадія можливості викрасти машину. Тобто, якщо ви ставите якісь додаткові пристрої, це відноситься до сигналізацій, відноситься до механічних пристроїв, які блокують там коробку передач чи щось інше, то шансів у злодія зменшується. Тільки цього року на Прикарпатті викрали майже 70 машин. Більше половину з них вдалося виявити, звітують поліцейські. Кажуть, найбільший шанс знайти авто в перші 2-3 доби після зникнення. Юліану автівку шукають уже третій місяць. Автомобілі через рік і через два знаходяться. Тобто тут такого якби надії втрачати не варто, тому що ми працюємо, ми не зупинилися. Камера відеоспостереження зафіксувала, як Тойота на шаленій швидкості покинула місто ще у вечір викрадення. Наступного дня авто бачили у Волинській області. І після того моменту вона не засвітилася. Більше інформації я ніколи не знаю. Яку інформацію знала на другий день, по суті, я її знаю дотепер. На крадених машинах у 70% випадків перебувають номера кузова і продають або вивозять за кордон. Тож постраждалим автовласникам доводиться розраховувати на пильність і порядність покупців вживаних транспортних засобів. Жан Дучак, знає «Автонас», новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Палата представників Конгресу США погодила оборонний бюджет країни на 2020 рік. Він, зокрема, передбачає 300 мільйонів доларів військової допомоги для України на летальне озброєння та системи керування ракетами. Крім того, документ передбачає санкції щодо компаній, причетних до будівництва «Північного потоку-2» та «Турецького потоку». Санкції зачеплять судна, що прикладали труби, та їхніх власників. Документ набуде чинності після того, як його підтримає Сенат та підпише президент США. У Новій Зеландії зросла кількість жертв внаслідок виверження вулкана на острові Вайт-Айленд. За даними поліції, у шпиталі померли ще 2 людини, тож загалом гора забрала життя 8. Нагадаю, під час виверження вулкана на острові перебували близько півсотні людей. З них близько 30 отримали поранення різного ступеня тяжкості. 8 вважають зниклими безвісти. У зоні пошуків чилійського військового літака знайшли уламки. Припускають, що це частина зниклого повітряного судна, що прямував до Антарктиди з 38 людьми на борту. Уламки виявили за 30 кілометрів від місця, де востаннє екіпаж вийшов на зв'язок. Походження знахідки встановлюватиме експертиза. Наразі пошукова операція триває. Утім, чиновники кажуть, відшукати зниклих в океані практично неможливо через велику глибину. Поліційні хитрощі в індійському місті Бангалор вирішили боротися з водіями-порушниками у незвичний спосіб. Замість справжніх копів дороги там патрулюють манекени у повному професійному спорядженні. Фейкових поліцейських встановили на найнебезпечніших ділянках. Ефективність такого заходу чимало жителів міста ставлять під сумнів, однак радо фотографуються з ляльковими патрульними. Водії бачитимуть манекена здалека і будуть насторожі, не порушуватимуть ПДР. Та згодом зрозуміють, що їх обдурили, і наступного дня вже нехтуватимуть правилами. Але замість манекенів на них чекатимуть справжні патрульні. У такий спосіб ми заплутаємо порушників і зрештою змусимо їх виправлятися. Викрадену картину австрійського художника Густава Клімта знайшли в Італії. Про це відзвітувала поліція містечка П'яченца на півночі країни. Портрет молодої жінки викрали з місцевої галереї 20 років тому. Та з'ясувалося, що картина й не полишала музею. Злочинці замурували її у стіні будівлі. Схованку виявили садівники, які розчищали порослий плющем мур. Нині фахівці перевіряють справжність полотна, адже на ринку не раз з'являлися його майстерні підробки. Фестиваль традиційних повітряних зміїв відбувся у Камбоджі. Його вже 23-й рік поспіль організовують у провінції Кохконг. У небо здійнялося понад сотня кайтів, кожен з унікальним орнаментом. У деяких на крилах справжні живописні полотна. Найкращий витвір обирало професійне журі. Оцінювали не лише дизайн, а висоту і стабільність польоту. Вважають, що зміїв у Камбоджі почали виготовляти ще в 5 столітті до нашої ери. Тож мета фестивалю – зберегти давню традицію.
Ми влаштовуємо фестиваль щороку в грудні. У цю пору зазвичай закінчується збір врожаю. І наші предки відзначали цю подію запуском повітряних зміїв. Нині ми хочемо, щоб молодь шанувала традиції і цікавилася культурою своєї країни. І на цьому ми завершуємо наш випуск. Зустрінемося менш ніж за годину. Чекатиму на вас рівно о 9:00.